Шахтар України. Це символ держави. Що це? Символ. Ми патріоти України. Що ми от святкуємо. Будемо прапор нести. Велика честь. Я горжуся, що я українка. Прапор – це ж наш символ фактично, і ми маємо пишатися нашими цінностями, святкувати їх, ну, відзначати. От дуже добре, що багато наших дітей так приєднуються, залучають до такого, ну, якось підтримують цей дух наш. Це святиня нашої держави, це символ. І настрій дуже такий, хочеться вірити, що все в нас буде добре. Така святкова та патріотична атмосфера панувала в Ужгороді на площі Народній, де стартували урочистості з нагоди Дня Державного Прапора України. Під звуки Державного гімну України у виконанні духового оркестру урочисто підняли прапор. Далі марш представників різних військових правоохоронців та рятувальників до пам'ятника Тарасу Шевченку та покладання квітів великому кобзиру під музичний супровід Академічного народного хору. Хода зі 100-метровим прапором України у супроводі мажореток, ансамблю «Бараманчиць» прийшла набережною Незалежності до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину, де вшанували його пам'ять квітами. Далі хода прямувала до площі Театральної, де влаштували флешмоб, присвячений державному символу України. Безумовно, свято. Хтось сумнівався в цьому? Свято всього народу. Тому я всіх вітаю і бажаю тільки щастя, здоров'я, радості і всім нам мирного неба. Програма святкування Дня прапору та 28-ї річниці Незалежності України насичена. Завтра о 6-й годині ранку, це 24 серпня, відбудеться традиційна молитва за Україну на площі Баченського напроти греко-католицького собору. О 9:30 ми попросили наші релігійні конфесії, щоб вони організували 100 ударів дзвону на честь загиблих героїв Небесної Сотні. І щогодини, починаючи з 10-ї години, от із балкону обласної адміністрації будуть звучати урочисті фанфари. Також у рамках святкування в атріумі Закарпатської ОДА відкрили тематичну виставку «Тобі, моя Україна». Творче об'єднання професійних художників Закарпаття представили майже 30 картин живопису серед експонатів, різьба по дереву та видатні постаті срібної землі зі штучного каменю.